Ми ставимо собі за мету стати лідером у трансформації нашої енергетики. Станемо лідером в побудові сучасної зеленої енергетики. Це дозволить нам створити децентралізовану енергосистему. 28 грудня 2022 року президент України Володимир Зеленський звернувся до українського парламенту та оголосив про початок енергетичної децентралізації. Простими словами, президент вважає, що країна не може залежати від кількох великих електростанцій. Замість однієї великої нам потрібні десятки малих. Цілком раціонально в умовах війни. Пройшов рік, і я вирішив з'ясувати, що ж змінилося в українській енергетиці. Відсутність масових відключень світла може наштовхнути вас на думку, що підготовка до зими пройшла належним чином і завдання президента виконано. Працює децентралізована енергосистема. Та, на жаль, змушений вас розчарувати. Вже зараз можна стверджувати, що за перший рік трансформації української енергетичної системи стоїть оцінка незадовільно. Давайте розбиратися, чому. Так, Україна і досі залежить від кількох великих електростанцій, як і в 2022 році, і раніше, навіть до початку повномасштабного вторгнення, більше половини електроенергії в країні продовжує виробляти державний енергоатом, який оперує трьома атомними електростанціями. Ще 25% електроенергії в країні виробляють теплоелектроцентралі та теплоелектростанції. Таким чином, 80% від всієї електроенергії країни виробляється кількома великими об'єктами. Місце знаходження цих об'єктів прекрасно відомі росіянам, і вони не припиняють спроб вивести їх з ладу. І хоча енергетики та сили ППО роблять все можливе для того, щоб захистити та своєчасно відновити працездатність пошкоджених об'єктів, через певний час може статися так, що відновлювати вже буде нічого. Тому важливо будувати нові об'єкти генерації. За даними державного «Укренерго», яке відповідає за оперування всієї енергомережі України, в 2023 році в експлуатацію було введено лише 200 МВт нової генеруючої потужності. Це тільки 25% від того, що потрібно нам для безперебійного постачання електроенергії на потреби країни. Проблема збудованих 200 МВт полягає ще й в тому, що половина з них – це сонячні електростанції, які не сильно допомагають в години ранкового та вечірнього піків споживання та взагалі не допомагають в зимовий період. Україні потрібні біогазові, газотурбійні та газопоршневі електростанції. Вони можуть стабільно генерувати електроенергію впродовж доби, а також відключатися та включатися в короткі терміни. Розуміючи такі потреби у України, американський уряд ще на початку 2023 року передав нам одну газотурбінну мобільну електростанцію потужністю 28 МВт. Однак за цілий рік державний енергоатом, яка ця станція, власне, і була подарована, так і не спромігся ввести її в експлуатацію. Десятки мільярдів гривень. Саме настільки збільшилися борги на ринку електричної енергії за останній рік. Найцікавіше, що винне в такому рості боргів не населення. Воно платить за електроенергію вчасно, і рівень розрахунку доволі високий, трішки більше 90%. Ріст боргів спостерігається між учасниками ринку електричної енергії. Обленерго боргують Укренерго, а те в свою чергу боргує виробникам електроенергії по зеленому тарифу. Водоканали не розраховуються за електроенергію, через що збільшуються борги інших учасників ринку перед Укренерго. А хтось просто не платить, бо не хоче. До прикладу, компанія «Київські енергетичні послуги», яка входить в групу ДТЕК Рината Ахметова, лише за один жовтень не доплатила державному «Укренерго» 500 мільйонів гривень. Для того, щоб ви краще зрозуміли, наскільки проблема боргів на ринку електричної енергії поглибилася у 2023 році, наведу вам лише кілька цифр. Майже в два рази з 12 до 21 мільярду гривень зріс борг учасників ринку за передачу електроенергії перед державним «Укренерго». Майже в три рази з 10
до 31 мільярду гривень зріс борг «Укренерго» за електроенергію, вироблену зеленими електростанціями, та майже в 34 рази з 360 мільйонів до 12 мільярдів зріс борг компаній, які постачають електроенергію населенню та малому бізнесу, і заборгували ці компанії, знову ж таки, державному «Укренерго». Ви можете спитати мене, а яке відношення мають борги на ринку електричної енергії до енергетичної трансформації України? І хоча може здаватися, що борги дійсно не мають значного відношення до енергетичної децентралізації країни, однак це не так. Будь-який інвестор, який хоче або планує побудувати в Україні електростанцію та повинен витратити на це мільйони або ж десятки мільйонів доларів, розраховує модель повернення вкладених коштів. В умовах боргів всіх перед всіма цю модель розрахувати практично неможливо. Власне, через це у 2023 році було збудовано лише кілька невеликих об'єктів. Друзі, мене звати Андрій Жупанин, і ви дивитеся новини енергетичного фронту. Статистика показує, що існує 90% шанс, що саме ви не є підписником мого YouTube-каналу, тому негайно підпишіться на мій YouTube-канал, лайкніть це відео та напишіть під ним будь-який коментар, щоб більше людей могли побачити його в своїх рекомендаціях. Якщо в країні стільки проблем, то чому немає відключень світла, спитаєте ви? Все просто. Проблеми маскуються імпортом електроенергії із-за кордону. Україна почала імпорт електроенергії із сусідніх країн вже з перших днів цього опалювального сезону. Тягар імпорту ліг на плечі державного «Укренерго», яке за підрахунками експертів витратить до 1 мільярду гривень на закупівлю електроенергії до закінчення опалювального сезону. Імпорт насправді не є чимось поганим, проблема в іншому. Замість того, щоб зробити умови для будівництва нових генеруючих потужностей всередині країни та цим самим створити в Україні додаткові робочі місця та наповнити бюджет додатковими податковими надходженнями, ми платимо гроші словакам, румунам і полякам. Але найгірше не це. Не секрет ні для кого, що після цієї зими буде зима 24-го року, потім зима 25-го року і так далі. Імпорт електроенергії від сусідів вже на початку грудня означає, що держава, на превеликий жаль, не підготувалася до чергової зими в умовах війни належним чином. Замість того, щоб запроваджувати стимули для розбудови нової генерації та вирішувати проблему з нарощенням боргів, державні мужі півроку думали, як виділити 7,5 мільярдів гривень начебто для відновлення пошкоджених вугільних теплоелектростанцій. Примітно, навіть не отримавши ці кошти, ТЕС ще до початку опалювального сезону відрапортували про успішне завершення відновлених робіт. Також вони боролися за підняття цін на електроенергію для населення та не стримували свого бажання піднімати ціну на електроенергію для бізнесу. Проблема полягає в тому, що якщо нічого не робити, то через рік, через два чи через кілька років наступить день, коли умовну ТЕС або ТЕЦ вже неможливо буде відновити після 5-го чи 10-го влучання ракети. Хороша новина полягає в тому, що у нас ще є час та всі інструменти для того, щоб створити умови для нормального функціонування децентралізованої енергетичної системи, про яку, власне, і говорив президент у своєму зверненні минулого року. Погана новина в тому, що провалений перший рік нам вже не повернути. Друзі, дякую вам за те, що регулярно цікавитесь новинами енергетики. Проходить 2023 рік, і хочеться особливо подякувати нашим воїнам Збройних сил України, які героїчно тримають оборону нашої країни, а також відвоюють тимчасово окуповані території. Вітаю вас, моїх підписників каналу, з Різдвом та прийдешнім Новим роком. Бережіть себе, своїх рідних і гарних вам свят. І, до речі, якщо ви не підписані на мій YouTube-канал, то підпишіться. До зустрічі у нових відео вже наступного року.